Кропивничанка Юлія Ярова кілька років була вегетаріанкою, не вживала м'яса та рибу. Однак вже півроку, як повністю відмовилась від усіх харчів, пов'язаних із тваринництвом. Знайти страви для веганів у закладах громадського харчування не так і важко, говорить вона. Дякую. Можливо, підкажете щось із веганських страв? Там у нас є що запропонувати для вас. У нас є хумус, є салати, є вінегрет, які можна зробити без оселедця, є очевий салат, є пюре, горохове, морквяне, з напоєм, фузвар, компот. Завдяки веганству дівчина почала слідкувати за здоров'ям і стала донуркою крові. Почала читати те, що пишуть у складі продуктів на етикетках, і завдяки цьому почала вживати менше джанкфуду, як його називають, або сміттєжа. З цього пішли із мого життя дуже багато різних цукерок, батончиків, різної дурні, яку взагалі не корисно їсти людям. Веганство – це не прісна і цілком смачна їжа, говорить власниця магазину спеціального харчування. Для веганів існує молоко без лактози, ковбаса та пельмені без м'яса, білкова ікра та спеціальні солодощі. Ми завезли цілий холодильник вегетаріанських продуктів. Там є соєві продукти, це соєві сир тофу, соєві паштети, вегетаріанські ковбаси, сосиски. У них в основі йде пшеничний білок, ніяких там вредностей, ніяких Е, ніяких В, там, все самое полезное. И для людей, которые не кушают там рыбу, мяско, для них есть такой замечательный холодильник, как у нас. І вони собі можуть, в принципі, ні в чому не відказувати. Міжнародному дню веганів лише 25 років, тож цей стиль харчування розуміють не всі. Я не можу зрозуміти, як взагалі можна без риби. Це м'ясо виходить, да, значить, а якщо рибу люблю, значить м'ясо їм. Все остальне м'ясо, якщо люблю його їсти, если оно вкусно приготовлено, то почему бы и нет? Я считаю, что в принципе в мясе есть определенное количество белков и то, что нам нужно, там, углеводы и прочее, прочее. Если уже заложена природа его есть, то нужно есть. Веганство не радять практикувати дітям, людям похилого віку та людям із особливими умовами праці, наприклад, шахтарям, говорять лікарі. Таке харчування може призвести до дистрофії, порушення травлення та гормонального дисбалансу. Білкова дистрофія, вуглеводна дистрофія – це все призводить до розладу в роботі ферментних ланцюжків, що не дає нам нормального, адекватного здоров'я, на жаль. Це накопичується, тобто ефект у нас накопичується тривалим часом, а проявляється різко і стрибкоподібно. Для профілактики серйозних захворювань веганам і вегетаріанцям лікарі радять частіше проходити медичні обстеження. Алла Зейферт, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN.